У Харкові поліція затримала чоловіка, який намагався завербувати місцеву жительку до участі в наркоторгівлі у Росії. Вона мала таємно залишати зілля для клієнтів у вказаних місцях. Затримали чоловіка, коли той садив жінку в автобус до Росії. За даними поліції, зловмисникові 34 роки. Він і раніше мав проблеми із законом, і тепер йому загрожує від 5 до 12 років тюрми.